Я живу тут в Запоріжжі, і 24 лютого у мене день народження. І мене дружина поздравляє вночі з днем народження після 12 години, ми лягаємо спати. І тут о 4 годині, чи скільки це було, рашисти вирішили влаштувати, як мені дружина каже, салют тобі в честь дня народження. І оце з дня народження по сьогоднішній день я знаходжусь тут в військовому госпіталі. Лікар Алішах Фават Гохарович каже, найчастіше привозять пацієнтів із вогнепальними переломами. Головне при цьому – стабілізувати руку чи ногу пацієнта і забезпечити повне загоєння м'яких тканин. Потім вже можемо переходити на наступні етапи медичної допомоги, які будуть направлені вже на повноцінне відновлення функції кінцівки. Це, якщо це закрита травма, це один етап, операція, стабілізували і все, і чекаємо, поки відбудеться консолідація. Лікар каже, надання першої допомоги при відкритих переломах – це, по-перше, зупинка кровотечі шляхом правильного накладання джгута на 1,5-2 години та збереження безперервного кровотоку. У нас за весь час війни була лише одна ампутація. Тобто та ампутація, де дійсно було настільки серйозне пошкодження судинно-нервового пучка, там, здається, це була ліва нижня кінцівка, тобто був вогнепальний перелом. Це були такі масивні тяжкі поранення, які під час операції зрозуміли, що якщо ми будемо зараз намагатися зберегти йому цю кінцівку, ми можемо взагалі втратити пацієнта. Тобто це такий був єдиний в нас випадок, коли в нас, на жаль, не залишилось вибору. У нас вже багато було пацієнтів, яким, скажімо так, яких від ампутації буквально там один шаг, один крок і вже ампутація. Нам вдавалося зберегти їм нижню кінцівку, стабілізувати перелом, відновити кровотік і потім вже, скажімо так, благополучно переправити їх на наступний етап евакуації. Аби бути завжди напоготові й надавати допомогу пацієнтам цілодобово, з початку війни Алішах Фават Гохарович майже перебрався жити на роботу. Ми намагаємось якомога найкраще надати допомогу. Тобто це навіть не обговорюється. Тобто навіть коли до нас привозили рашистів сюди на лікування, у нас вони були, і то, звісно, як не крути, хто б вони не були, але все одно ми лікарі, ми надавали їм кваліфіковану допомогу. То те, що стосується наших хлопців, це навіть не обговорюється. Новини на Суспільному. Запоріжжя.